Це нові автоматизовані радіологічні комплекси. Ключі від спецавтомобілів єврокомісари вручили представникам регіональних відділень Державної прикордонної служби. Мета цього проєкту – зупинити рух так званих брудних бомб, виготовлених із застосуванням радіоактивних матеріалів. Їх дедалі частіше застосовують терористи в усьому світі. Це глобальна проблема. Нині у світі відбувається чимало терористичних атак. І серед інших застосовуються також і брудні бомби. І це не теоретична загроза, а цілком реальна. І події у Брюсселі довели всю серйозність ситуації. Фактично, це радіаційний сканер місцевості, який здатен відчути і визначити місце розташування навіть незначного випромінювання. Вся інформація автоматично фіксується. Так само автоматично визначаються координати небезпечного предмета. Вона здатна виявляти як гамма, так і нейтронне випромінювання на відстані ефективній приблизно 40 метрів. Вона може працювати в режимі як мобільна система в русі при здійсненні моніторингу радіаційної обстановки місцевості. Або може працювати в стаціонарному режимі в пункті пропуску. Загалом європейці передали прикордонникам 5 таких машин. Вартість одного такого мобільного радіаційного комплексу – близько 200 тисяч євро. І вже незабаром два з них поїдуть в зону проведення антитерористичної операції. На сьогоднішній день на лінії зіткнення ми практично щодня виявляємо і затримуємо дуже багато як посібників, сепаратистів, терористів, які проходять по різноманітним базах даних, так і активних учасників, бойовиків, які приймають участь, і виключати можливо, що вони спробують перемістити це, ми абсолютно не можемо це зробити. Ще три комплекси працюватимуть в аеропортах та пунктах перетину державного кордону. Дмитро Мороз, Олексій Тищенко, 5 канал.